Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, а також гості мого YouTube-каналу, а також колекціонери, нумізмати, любителі колекціонування монет. У нас сьогодні до вашої уваги монети, дві монети срібних СССР раннього періоду і п'ять монет срібних царизму. Зараз ми разом з мамою їх розглянемо, зважимо, чи дійсно вони оригінальні, по вагам підходять. Так, перша у нас монетка, це монетка, дві монетки до вашої уваги. Це дві монетки СССР. Перша монетка це 15 копійок 1924 року. Ось СССР. Монетку, як ви бачите, потрібно трошки почистити. Гурт ребристий. Пролетарій всіх стран. Соєдиняйтесь. СССР. Так, срібло, матеріал у нас срібло 500-ї проби. Ось. Це ранні у нас совіти. Товщина 1,3, діаметр 19,56. Вага 12,7, ой, 2,7 грама. Зараз зважимо їх на вагах. Рівно 22,7 грама. Ось така ось рівна монетка. Каталожна ціна 60 гривень. Ось, буде виставлено в групі Facebook, ссылочка в описании. Так, друга монетка у нас СССРського періоду. В гіршому стані. Це у нас 10 копійок 23-го року. Стан. Бачите по відео, трохи затерте, але читається. Гурт ребристий. Пролетарій всіх стран, соєдиняйтесь. РСПСР. Це одна із ранніх монет, ще раніше, ніж до реформи. Це у нас ще була Радянська Республіка. Це монетка обіходна. Срібло, 500-та проба. Вага даної монетки у нас 1,8 грама. Зараз зважимо. 1,68, 1,7. 1,68 грама у нас вага даної монетки. Монетка затерта, втратила декілька, я думаю, грам. Де наш фокус? Ось. Буде також виставлена група в Фейсбуці. Ми бажаємо розміщення. Ні, мається така ілюзія. Скрізь монетка. Кому цікаво, посилочка в описанні, можна буде зайти в групу. І так, зараз переходить до самого цікавішого, на мою думку. Це у нас царизм. У нас перша монетка, де 10 копійок, 14-го року. СПБ, Санкт-Петербурзький монетний двор. 1914 року. Імператор Микола ІІ період. Ось. Монетка на той час обіходна. Надпись ззаді ВС. Така чудова монетка. Гурт у нас ребристий. Герб читаємий. Ось. Вага по каталогу 1,8 грама. Ось вже виключився. Кстати, не сказав, ціна по каталогу цієї монетки у нас 50... Ой, вибачаюсь. 51 гривня. Це в ідеальному стані. Така монетка, я думаю, буде гривень 30. Якщо не продасться, то це буде й добре. Так, наступна наша монетка. 1,77 грамів. Тобто є ідеально, чудово. Так, наступна наша монетка, царська. Також царська у нас 10 копійок 1913 року.
також періоду імператор Микола II. Ось Санкт-Петербурзький монетний двір. Цей період печатались двох монет, на двох монетних дворах. Мітка ВС, Віктор Смірнов. Така ось чудова монетка в чудовому стані. Не затерта, нічого, все ідеально. По каталогу така монетка коштує 66 гривень. Ось, кому подобається і хоче придбати собі в колекцію, силочка в описанні, група в Фейсбуці. Не встигли зважити, зараз включимо. Зважимо, так, вага у нас 1,8 грама по каталогу. Період імператора Миколи II. 1,7 по ще 1,8 грама. Так що, що відповідає дійсності. Так, і одна із найцікавих монеток сьогодні. Оце у нас одна із, звісно, із рідчайших монет. Це 5 копійок 1901 року. Санкт-Петербурзький дворец. Монетний двор. 1901 року. Період імператора Миколи II. Срібло 500-ї проби цих всіх монет. Забув сказати. Мітка ФЗ. Так, мітка монетного двору Санкт-Петербургський. Фелікс Залеман. Маса у нас 0,9 грам. Зараз зважимо. Практично 0,9 грам. 0,88. Так що відповідає дійсності. Даний має похибку, також він китайський. Монетка в чудовому стані. Ось. Герб добре видно, все добре видно. Наступна наша монетка. Це у нас 15 копійок 1908 року. Також у нас правління Миколи II. Монетка обігова, з обіходу. Так. Срібло 500-ї проби. Санкт-Петербургський монетний двор має відзначки ЕБ. Це позеленіння окислення срібла. Можна добре відчистити спеціальним. Або потерти її, я не займаюся. Гурт у нас ребристий. Вага по каталогу у нас 2,7 грама. Зараз зважимо, подивимось. 2,5 грама. В принципі, відповідає дійсності. Монетка також в чудовому стані. Є декілька потертостей, затерті трохи герби. Ось, ну, я думаю, це не дуже впливає. Так що до колекціонера можна буде придбати. І остання монетка на сьогодні, це 20 копійок 1907 року. Санкт-Петербурзький монетний двір. Кстати, ці 15 копійок по каталогу 85 гривень. Так, а 20 копійок 1607 року. Санкт-Петербурзький монетний двор. От, імператора, періоду імператора Миколи II. Ось, срібло 500-ї проби. В такому стані. Гурт у нас ребристий. Знаки ЄБ. Маса у нас 3,6 грама. Зараз зважимо. 3,6 грама. Практично ідеал. Ось. Так що, хто захоче придбати її собі колекцію, силочка в описанні на мою групу в Фейсбуці. Як видно, все читаємо, всі герби, все читається, добре видно. Ось. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Пишіть коментарі, поставте лайки. Ось. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім бувайте.